ребенок был в тяжелом сепсисе, а вот эти проявления на кожных покровах в виде синяков – это одно из осложнений сепсиса. Вот. То есть я хочу сказать, что на предмет этих фотографий… Дитина була в тяжкому сепсисі, а ось ці прояви на шкіряному покриві у вигляді синців – це одне з ускладнень сепсису. Тобто я хочу сказати, що на предмет цих фотографій їх виклали служби, не знаючи етіологічних факторів, звідки взялись ці синці. Звичайно, що побачивши таку фотографію, можна сказати з впевненістю пересічній людині, що так, це побита дитина з травмами. Насправді дитина була обстежена з голови до ніг усіма спеціалістами – нейрохірургами, ортопедами, хірургами. Зроблені УЗД, знімки, аналізи. У неї немає черепно-мозкової травми, у неї немає будь-яких травм. Поліція остаточних висновків не робить. Зараз відкрите кримінальне провадження за статтею «Залишення в небезпеці». Після експертиз, встановлення всіх експертиз, коли буде визначено, що це за ушкодження, що це за тілесні там, подряпини або що воно є на тілі, то можливо додаткова кваліфікація. Якщо не буде підтверджено і не буде підстав для порушення іншого кримінального провадження, то відповідно його не буде. Нагадаємо, що 14 вересня у Первомайському пологовому будинку спрацювало віконце життя. Підкинули хлопчика, якому було 12 годин від народження. Зараз Богдан, таке ім'я дали йому у Первомайську, перебуває в обласній дитячій лікарні в реанімаційному відділенні. Потрапити туди нам не вдалося, але схожі умови головний лікар нам показав. Олена Міщенко, Олександр Пан, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.